заборонити московський патріархат на територію України. За таке звернення до керівництва держави сьогодні проголосували 44 депутати обласної ради з 45 присутніх на сесії. Проти не голосував ніхто. Підтримала звернення депутатка Вікторія Кривоніс. Для чого ми маємо тримати при собі ворога, який члени якої тої терористичної організації працюють наводчиками, які не хочуть відспівувати наших вояків, які настроюють людей, які, можливо, не настільки грамотні, не розуміють, проти України, проти української церкви. Депутати також підтримали звернення перевірити правомірність використання споруд Почаївської свято-Успенської лаври Української православної церкви Московського патріархату. За це проголосували одноголосно. Керівник робочої групи при обласній раді, яка вивчає правомірність використання цих споруд, Олег Сиротюк розповів, до яких структур звертаються. Ви скеровані до Ради національної безпеки і оборони, до Кабінету міністрів, Міністерства культури, обласної військової адміністрації, державної інспекції, яка займається питанням будівництва, а також Держгеокадастру в різних частинах. Ключові питання, які ми піднімаємо в частині Почаївської лаври, це повернення у державну власність земель, які перебувають під спорудами Почаївської лаври. Ми піднімаємо питання розірвання договору. В даному випадку питання може ініціювати лише Міністерство культури, звернувшись в суд. Так само ми звернулися до компетентних органів з приводу законності, а точніше незаконності будівництва нових споруд на території історико-архітектурного заповідника в охоронній зоні. Депутат обласної ради від Кременецького виборчого округу, на території якого розташована Почаївська лавра, Василь Хомінець, підтримав обидва звернення. Велися будівельні роботи, споруджувалися інші споруди, тобто є порушення. Але ми розуміємо, що це порушення такого формально-юридичного характеру. Але ми вбачаємо в існуванні монопольного права Московського патріархату володіння Почаївською лаврою ще й порушення національної безпеки української держави, особливо в час цієї війни. Деякі виборці від нас вимагають, кажуть, ви щось робіть. А ми звертаємося і вказуємо на ряд дій, вказуємо на порушення. І чекаємо дії закінченого юридичного характеру щодо Святої Почаївської лаври. Секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви Стефан Балан прокоментував ці звернення так. Влади проти нашої церкви, хто зацікавлено розділяти українське суспільство, український народ. На чому це базується? Ті якісь невеличкі, маленькі факти, той відсоток, де щось знаходиться напротив того, що в інших структурах є невеличкий відсоток, і з ними потрібно окремо розбиратися. Взагалі церква, Українська православна церква, не має ніякого зв'язку з Московським патріархатом, а такий добрут, така неправда. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.